ваш аплодисмент. Люди, то не є ніякий коронавірус. Це є Зе-вірус. Зе-вірус. Розумієте? Набагато небезпечніший, ніж будь-яка фізична хвороба. Бо всі ми нашим тілом з вами, досконалим чи недосконалим, рано чи пізно покинемо світ. Насправді нашу країну охопив Зе-вірус. Зневіри до самих себе, зневаги до самих себе, розбрату всередині. І поведінка людей насправді, чи це на Львівщині, чи це на Полтавщині, чи де-інде, це розпач людей. Це спосіб захистити себе хоч якось. Але запитання інше. Люденько ви дорогі, як казав колись Маркіян Шишкевич у своїх проповідях. А за кого ви чарівно, казково, прекрасні і чудесні голосували? То тепер подумайте, що якщо ви обрали Зе-вірус, то маєте тепер шанс від цього Зе-вірусу вилікуватися. Є від нього ліки. У нас в країні дуже багато відповідальних, відданих, жертовних людей. Ми тримаємо небо своєї держави уже 6 років. І воюємо зі звіром. І не дали того звіра навіть досі нас окупувати. Нехай, власне, ця сила робить нас сильними проти вірусу Зе. Бо це найстрашніший вірус.